дотик. На дотик. Отже, у нас сьогодні в гостях. Так, у нас сьогодні в гостях. Владика Ян, отець Ян, єпископ Запорізько-Харківської дієцезії Римо-католицької церкви України. І в Запоріжжі є санктуарій Бога Отця Милосердного, який з'явився в нашому місті, який охороняє, оберігає наше місто. І це зусиллями отця Яна і його парафіян, його команди, і тих, кого він зміг заразити любов'ю до Бога. Владико Яне, з Різдвом Христовим ви вже його зустріли і продовжуєте зустрічати, бо це свято не одного дня, не лише 25 грудня його відзначають, а ще й упродовж, можна сказати, майже місяця до Водохреща, так? Вітаємо вас у нашому прем'єрному ефірі. Дякую, дякую. Я дійсно і відсвяткував, і буду святкувати завтра святвечір, післязавтра Різдво. Та атмосфера різдвяна продовжується. І я дуже радий, так як пані Ола говорила, що в нас є санктуарій, що в цьому санктуарії ми святкували завжди і так продовжуємо. Двічі святкували Різдво, Пасху, Велике свято. І цей санктуарій об'єднує всіх християн. І Запоріжжя має таку особливу атмосферу єднання християнського. І за це я Богові вдячний. І також і журналістам запорізьким, особливо пані Ольги, з якою я знайомий. І завдяки якій це Запоріжжя має такий духовний дотик. Так треба тут сказати, і це мені дуже подобається, дотик до реальності цього світу. Це запорізький дотик такої любові і такого святкування, в якому можна відчути присутність живого Бога. Владико Яне, ну от Різдво, це свято про об'єднання. От Ольга на початку ефіру говорила, що ми знаходимося в такому цікавому стані, коли перетинаються два календарі, і юліанський, і григоріанський. І от Україна, здається, от змогла поєднати ці календарі, коли ми починаємо святкувати 25-го, а потім переплавно перетікаємо у 7 січня. Тобто все-таки про об'єднання Різдво. Так, і це є знак для всього світу, що Україна має особливу місію об'єднати не тільки календарі, а й всіх людей, особливо почати з християн, які є різних традицій, на сьогоднішній день ще різних календарів, але Україна цю місію почала, і вона, я так думаю, буде дуже мати величезне значення у всесвітньому такому програмі об'єднання. Я розповім Володі, і сподіваюся, це дуже добре пам'ятає Тетян. У нас остання програма «Знак запитання», яка йшла в ефірі в грудні 2017 року, на телебачення, мала тему «Два Різдва». Бо саме тоді Україна вперше на державному рівні почала відзначати обидва Різдва – і 25 грудня, і 7 січня. Знайшла таке компромісне рішення. Але коли отець Ян каже про реальність, дотик до реальності, в якій є любов до Бога, в якій є шанування, тут напрошується скептичне, не зовсім різдвяне питання, а чи то є реальність, чи це ідеальність, скоріше? Реальність, тому що Ісус говорив, що небо і земля пройдуть, колись не буде такого неба, як є, і землі, так як ми сьогодні його бачимо, з такими границями, і все, що є, буде по-іншому. Тобто і кожне слово Ісуса буде виконане. І так Він сам сказав, а колись Ісус говорив, що нехай всі будуть єдині. І це є бажання Ісуса, Його бажання не може бути невиконаним. Тобто ми будемо єдині? Будемо, це так, 100%. Ну і в Біблії говориться про те, що не відбудеться другого пришестя і Христа, поки якраз не станеться оцього всесвітнього єднання. Так, так. Але поки маємо два календарі, і наше наступне питання буде якраз про це.
Ми маємо григоріанський календар, за яким живемо світським життям, Україна живе світським життям. І маємо юліанський календар, за яким Православна Церква України, принаймні поки, святкуватиме Різдво, Українська Греко-католицька Церква святкуватиме 7 січня. І питання, яке ми сьогодні ставимо, і сподіваємося, наші слухачі і глядачі знайдуть на нього відповідь, бо є дуже цікавий подарунок за правильну відповідь, повну правильну відповідь на це питання. Так от питання, які країни, я навіть підкажу, які 4 країни першими перейшли на григоріанський календар у своєму світському, ну і, власне, в побутовому і в церковному житті. Це відбулося, папа Григорій XIII ввів календар, бо юліанський почав відставати на 10 днів. Відповідь даси. Я зараз не скажу. І це відбулося 1582 року. Тоді 4 жовтня стало 15 жовтням, бо юліанський календар відставав тоді на 10 днів. Зараз на 13 відстає від, отець Ян сказав про небо, від астрономічного календаря. Ми зараз не будемо про ці подробиці, а, власне, якщо хтось із наших глядачів і слухачів знає про ці 4 країни, які першими 4 жовтня стали жити 15 жовтням 1582 року, якщо ви їх назвете, ви отримаєте ось такий подарунок – календар. Це календар, створений цікавезною людиною. Він рівненчанин, але він приїжджав на Запорізьке толоко, був одним із лідерів Запорізької книжкової толоки цього арт-фестивалю. Юрко Журавель, Юрій Журавель, фронтмен гурту «Адвінта», художник. Він малює такі цікаві, ну, я не скажу карикатури, шаржі, ось такі портрети знай наших цікавих українців всіх часів і народів, національностей. І на кожній сторінці календаря, залежно від того, який це місяць, ті, хто цього місяця прийшли в цей світ. Сьогодні з цим календарем ми ще проведемо таке цікаве, жартівливе, ну це не ворожіння, ні, цитата року. Передбачення. Передбачення, так. Цитата року від Юрка Журавля. Це трохи пізніше, але ось є нагода поборотися за такий календар в такому еко-стилі, бо 2021, сподіваємось, буде більш дружнім до людей і до природи, і до знання своїх, знай наших. Тому того, беріть свої телефони, якщо знаєте відповідь, і набирайте номер, Оля, озвучу ще раз. 068-728-6206, шукайте відповідь на питання. Владико, ну і продовжимо ми про шукати календарі, та, шукати відповіді на питання про календар святкування Різдва Христового. Що говорить взагалі історія церковна? Вдалося з'ясувати все-таки, коли приблизно відбулося народження? Бо, ну, як я для себе розумію, точної дати ще невідомо, правильно? Так, і ніхто не може конкретно сказати, що Ісус народився 25 грудня або 7 січня, але тому що це було ще в язичні часи свято народження сонця. А ми знаємо, що язичники не могли знати ще Господа, тому що Він ще не прийшов. І тому, може, і дійсно Ісус тоді народився, тому що, може, їхнє серце відчувало. Тому що кожна людська душа, навіть та, яка не знає Бога, але вона прагне Бога, це є прагнення серця, і кожна душа пам'ятає свого Творця, і вона тягнеться до Нього. І тому і язичні деякі обряди це було вираження того, що душа хоче контакту з Богом. І може бути таке, що дійсно язичне свято народження сонця 25 грудня і було тим днем, в який живий Бог прийшов на землю, воплотився, став людиною, яку можна було взяти на руки. І тому і церква прийняла таке рішення, що будемо святкувати якраз в цей день, коли раніше було свято народження сонця, тому що і Біблія говорить нам, що Ісус є сонце, і псалми дуже гарно про це говорять. Марія як ранкова зірка, яка говорить, що от буде новий день,
зійде на сході сонце. І тим сонцем є наш Спаситель Ісус, який розсіяв темряву наших сердець, нашого життя і приніс нам справжнє світло. Ну і, власне, всі християни святкують народження у найдовшу ніч, найменший день зимового сонцестояння, день народження сонця. Святкують просто одні саме в цей день, а інші цей самий день через, ну, цього року, в 20-21 столітті, це через 13 днів. В 14-му це буде в 22-му столітті це вже буде 14 днів. Ну, тобто календар юліанський буде відставати. Десь я, на вашу думку, що треба, щоб об'єднати? Поки залишити два Різдва, як цей об'єднавчий процес, все, я не скажу педалювати, пришвидшувати, форсувати? Принаймні прагнути. Прагнути, так. Це найліпше слово, дійсно, прагнути. Прагнення серця, і це є прохання до Бога. Тому що Бог слухає серця ще більше, аніж наших уст. Дайте тут також радіо на дотик. Ага. Господь доторкається до наших сердець і чує наше серце, яке воно мовчить, але в ньому там глибоко є це прагнення, яке говорить до Бога. І коли буде в багатьох серцях це прагнення, то Бог сам так управить всім, що там високі чини, патріархи сядуть за стіл, так як ми сьогодні в цьому гарному студіо, і скажуть, ну, а що ми там будемо там діліти, да, календарі, два печатати, давайте напечатаємо один. І цей день прийде, і Україна має дуже величезний внесок в цю дуже гарну справу для майбутнього. Тобто цей процес має бути ні в якому разі не штучним, а природнім. Це так. Не просто призначення дати, а це духовне має відбутися єднання передусім. Так, і треба тільки молитися, щоб ієрархи, патріархи відчували голос прагнення людських сердець. Він є, але щоб цього прагнення тих сердець було багато, і Бог так зробить, що появляться люди, патріархи, які відчують прагнення всього народу і приймуть таке рішення. А що робити зі звичкою, яка друга натура, з традицією культурною? Тобто, якщо ми візьмемо це питання не як догматичне питання, бо догматично там нема проблеми, це дійсно той день, який день народження сонця, просто інший календар. Але є традиція, є культура, є політика. Що з цим робити? А тут якраз нам Господь показує, що раніше хто з нас там 20 років тому, хто з нас міг подумати, що так багато людей буде виїжджати на заробітки. Угу. І вони тепер приїжджають, там Західня Європа святкує Різдво 25-го. Вони мають вихідні аж до Нового року. І приїжджають, і вже деякі парафії на Західній Україні, греко-католицькі, і знаю єпископів православних, які думають про те, що дійсно, тому що дуже багато людей приїжджають з заробіток на цей час якраз. Потім 7-го вони вже виходять до праці. І тут сам стиль життя, і що люди змушені виїжджати на заробітки, це вже змінює наш підхід. І дійсно вони бачать, ну там святкують, це гарно, чому і би нам не посвяткувати разом з ними. І тому так, і це сценарій, якого ніхто раніше не міг собі уявити, що таким способом Господь нас запросить до цього єднання. Олечка, спостерігай за нашим телефоном, за соціальними мережами. Я дивлюсь на телефон, зараз подивлюсь на соціальні мережі, що там є, бо я чую якісь такі дивні звуки. Месенджер працює, вона працює, він працює. Я хотіла уточнити, Владика Степан, єпископ Української греко-католицької церкви, в недільній службі сказав, що психологічно ми ще не готові, хоча до цього йде, і що, скоріше, легше об'єднати Великдень, дату Великодню, ніж Різдвяну. Що ви думаєте з цього? Як будемо, я так думаю, що коли буде мінятися календар, то все об'єднаємо. Тому що, як... тому що це ж пов'язано. Пов'язано, все. Так. Тому що іде цей ряд свят, зв'язаних з Пасхою і з Різдвом. І тому треба вже прийняти, як приймаємо Григоріанський, то у всьому.
не можна буде залишити там якесь свято, щоб воно було по-другому, тому що буде так званий збой. І я думаю, що молоде покоління, і воно вже думає трошки по-іншому, і вони бачать, що людина нічого не втрачає. Там, нам також треба пам'ятати, християнам всім, що наша ідентичність – це Євангеліє. А там є на першому місці, да, Ісус говорить, нехай будуть ці єдині. І це говорить Ісус незадовго до смерті, коли самі важні слова хоче залишити апостолам. Да? Ті, що мають залишитися, так, запам'ятатися. Тому що церква має бути об'єднана. Як не будемо єдині, то це буде погано. І оце наша ідентичність, Євангеліє, слова Ісуса, традиція, прив'язаність, це на другому, третьому місці. Воно важливе, дійсно, для нашої культури, для ідентичності, але перша ідентичність – це дійсно бути добрими християнами. А як будемо разом, представте собі, що от виходимо сьогодні в Запоріжжі на вулицю, їдемо через космос, а от тут наш храм. А хто там правий? Владика Фотій. А тут хто? А тут теж наш храм. Да? А хто тут? Другий владика, Лука. А там де? А там ще священник. Тобто я можу зайти в будь-яке, ніхто нічого не втрачає. Не треба читати напис. Так, не треба, і ніхто нічого не втратить. І абревіатуру розбирати. Не буде так, що там люди вдруг всі побігуть там в цей храм другий. Ні. В ідеалі людина має приходити, вибачте, можливо, я скажу так грубо, але людина має приходити не на конкретну особистість там священника чи владики, а до Бога. До Бога, так. Правильно? Так. І тоді оце та наша дійсно та то ж саме ідентичність. І я йду до Бога, і це мій дом, тому що там є Бог, мій Бог, там живе мій Бог в Євхаристії, як до нього. І в цьому домі живе мій Бог, і там, і там. І вже зникає дуже багато негативних проблем. Дивіться, у нас є тут перші дописувачі. Дар'я, Україна, щасти вам, хай радіо на дотик торкнеться багатьох. Спасибі, Дашо. Ігор Лапіков, удачі, у добрий путь. Ну і маємо вже завершувати цю частину нашої розмови. Владика, я згадав владику Фотія. Я привідкрию, що зараз в цій студії з'явиться владика Фотій. Вже Римо-католицька церква за Григоріанським календарем зустріла втілення, воплочення Спасителя. Вже співає колядки. А до Святвечора готується Православна Церква України, і запитаємо у нього, наскільки Православна Церква України готова переходити на Григоріанський календар і разом із усім європейським, християнським, західним світом зустрічати в день, найдовший день, найдовшу ніч в неї, коротший день. Але до отця Яна ще з вами зіграємо в цей календар і знайдемо цитату року для вас. Згодні? Скажіть нам, ваш день народження. Ваш день народження, а я знаю. Ні, нехай скаже. 31 травня. Так, перевірили тебе, Олю. Ми дивимося травень, найближче до 31-го. Дивимося тут, да, травень. Найближче до 31-го. Не відвертайся від мікрофона. Так, от найближче 22, так? 22, я зараз дивлюся. 25 ще травня є. Ігор Сікорський. Да. О, давай, Ігоря Сікорського. Ігор Сікорський. Відомого авіаконструктора. Знаєте, що сказав Ігор Сікорський? Вся справа у капелюсі. Це про вас. Добре, що я в капелюсі, Грішов. В червоному. Ну що ж, отець Ян. Від вас тоді привітання до запоріжців. Нас можуть дивитися зараз на YouTube-платформі, Facebook, в сторінці нашої, не тільки запоріжці, хоча це Запорізьке радіо, воно задумано як незалежне медіа для запоріжців, які хочуть змінювати світ на краще. Скажіть кілька слів. Дуже багато побажань, вже кожен з нас чув, щоб був гарний рік, щоб добрий рік був, щасливий. Рік хай буде дійсно і гарний, але саме головне, щоб ми були гарні, добрими людьми в цьому році, і щоб щастя було там глибоко в нашому серці, як і Господь, і
є любов до всіх, там тоді є в серці дійсно справжнє щастя, і тоді буде і також і добрий рік. Цього бажаю, а також сьогодні з цієї гарної студії хочу побажати, щоб через ефір, через це радіо Бог доторкався до кожного серця, відкрив того, яке буде слухати це радіо. Хай Господь благословить всім ведучим, всім працівникам і тим, хто буде слухати наше радіо кожного дня. Так, кожного? Ну, ефіри у нас поки будуть по вівторках, по вівторках. І п'ятницях. А потім це хай буде саме сильне радіо на Україну та на весь світ. Дякуємо дуже, владико Ян, єпископ Харківсько-Запорізької єпархії Римо-католицької церкви України, гостював у нашій передріздвяній студії. Оля проводжає владику. Я залишаюся. Володя залишається спілкуватися з глядачами. А я зараз приведу наступну. Так, а дякую. Оля проводжає. Дякую. Радіо на дотик.